Дівочки, мама, добрий день, Василь, я поздравляю з іменинником. Будь здорова, щаслива, щоб він тебе радував, ти умничка, красу. Ми зараз п'ємо каву за здоров'я твого іменинника, як завжди? Так. Да, моя боїнь. А де мама? Ну, туди. А дивіться, моя мама. А мама пішла, мама любе. Мама любе поговорити. Так, да, вона любить тіті Валі, дівочек. Диві. Тетя Валя, а ви сторіс побачили, да? Так. Ну що, мама, а що робити, мама? Мама любить поговорити. Мама, мам, тут можна попробувати колбасу безплатно. Ні, ні. Ні, ні. Так що моя мамулечка робить прогулочку. А дівчатки побачили сторіс, да? Ларіска, сторіс побачила? Ні, я маму побачила живьом. Моя мамулечка. Мама спокійна, да. Мама в мене спокійна. Мама не я. Мама Саша, Саша у маму. А я, да, Саша спокійний. А я не дуже. А? Да, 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 да. Мамуля, мам. Мама пішла по базарі погуляти. До Ірми. От ностальгія. Мама колись побувала так. Поговорити мама любить, як я. Говорить, ти знімаєш маму, тебе знімають. Так, да, я маму, мене знімають. Костенька, ти там справишся? Справді. Давай. Ірма теж любить поговорити. Мама колись Ксюжа так торгувала. Я беру сулугуні у Іра, мама дуже любить. Так що, мамуся вспомнила, як вона колись торгувала теж у мене колбаскою на Таїрова.